Сергію, от виходячи з цього шматочку українського політичного життя, 56-00, і те, про що говорили колеги, рахунок в матчі Зеленський-Ахметов, він став 0-1, чи це все-таки нічия і десь схоже на те, що ну, в клінчі такому ці два табори? Чи ви не бачите між ними ворожнечі? Ні, справа в тому, що конфронтація така своєрідна, Чорнокиська пробіглася. Вона однозначно пробіглася, тому що сама поява 56-00, вона мала такий, знаєте, відверто лобійський характер. Тут я погоджуюсь повністю. Гетьманцева афілюють і пов'язують, дуже так тісно пов'язують ще з одним яскравим представником великої фінансово-промислової групи паном Коломойським безпосередньо. Ми знаємо чудово про те, що протистояння, ну, в них така народна забава. Вони один одного постійно, як то кажуть, намагають переграти в чомусь. Да? Тому мені взагалі здається, що цей 56-00 в сухому залишку він буде мати тільки от фіскальні, безпосередньо фіскальні, такі, фіскальний тиск на звичайно пересічного громадянина. Дивіться, стратегія елементарно проста. Давайте з вами пригадаємо антиколомойський закон. Зараз це називається антиахметівський закон. Пам'ятаєте антиколекторський закон, пам'ятаєте, який по факту, в принципі, для них і прийнятий. Дивіться, що вони роблять. Вони створюють проблему. Ну, це ж класичний шахрайський метод. Створюють проблему, а потім героїчно її вирішують шляхом перемовин. Більше того, а якщо так по крупинкам збирати інформацію і цю інформацію аналізувати, давайте пригадаємо історію пана Шефіра. Чим він займався, яким функціонал він виконував певні доручення перемовинах да, з Рінатом Леонідовичем. Тобто ситуація доволі складна. Тобто, якщо знаєте, якщо так вже відверто говорити, то мені здається, що тільки непритомна людина в цій державі ще може вірити в те, що йде боротьба з олігархами. Ні, я вам скажу відверто. Ви ж бачите, хто підтримує монобільшість, яка група депутатська, чия група депутатська. Ви ж бачите, що відбувається. Фактично монобільшості вже немає, а Майбах, наприклад, голосує за все, що потрібно. Ви бачите, які зараз преференції отримує той чи інший олігарх. Тому так, створили проблему, зараз її якимось чином вирішать. В кінцевому результаті фіскальний тиск збільшиться на пересічного українця.